У Золотоноші судитимуть матір, четверо дітей якої заживо згоріли у власній оселі. За інформацією місцевої прокуратури, завершено досудове розслідування за фактом злісного невиконання обов'язків із догляду за дітьми. Нагадаю, кілька місяців тому в золотоніських Драбівцях 28-річна жінка розпалила грубу і залишила 4 малолітніх дітлахів у будинку. Сама ж, як пояснила пізніше правоохоронцям, пішла поячити із знайомими. У цей час зайнялася будівля, у якій залишилася малеча. Самотужки діти вибратися із полону стихії не змогли. Нині акт спрямовано для розгляду міськрайонним судом. Обвинуваченій загрожує обмеження або позбавлення волі до 5 років.